Ліля, вітаю, ми з тобою давно не бачилися, тепер ти мама двох дівчат. Чи робиш ти процедури, ін'єкції, масажі? Скільки часу на тиждень приділяєш собі? На тиждень? Я взагалі нічого не роблю. Останнє, що я робила, це був такий курс, може ти чула, флуатінг. Мені подарували мої колеги після народження Поліни. Це сон в спеціальній капсулі, яка наповнена рідиною. Реально заснула, я реально спала, я виспалася. Насправді, на курс масажу я хочу піти, тому що я ще годую до сих пір. І я розумію, що моя спина просто інколи розривається вже від того, що ти постійно так, інколи я засинаю в такому положенні. Я розумію, що треба, але я думаю, так, я догодую вже, і потім я піду в зал, візьму себе форму, приведу, щоб... тому що завжди у годуючої мами є відмазка, що вона ще годує, і їй можна з'їсти щось зайвенького, і їй можна розслабитися, не ходити до зали. Оце про мене поки що. Ведучим ранкових ефірів достатньо важко вести вечірні заходи, тому що ти прокидаєшся щодня о 4-й годині, щоб бути красивою, ошатною в кадрі вже о 7-й годині ранку. Я все одно прокидалася о 4-й, тому що у моєї Поліни є будильник, таке враження, свій внутрішній. Вона чітко за 10:15 вона встає, щоб її погодувати. Я її погодувала і пішла на роботу. Але чоловікові залишається відвести старшеньку донечку до школи, при цьому вигуляти меншеньку. А я приходжу о 9:00, така вся себе втомлена, але вже стрілками, з зачіскою, така красива. І мені ще каву, бутербродик зроблять, все. Я кажу, боже, я ще нормально влаштувалася, тому що дома прямий ефір ще той, ти знаєш, як воно. Тому, коли не мій робочий тиждень і мені доводиться все це виконувати, я кажу, боже, в мене чоловік просто золотий. Старша тільки-но пішла в школу, молодший ще не має року, і вас немає нянь. Я інколи сама не усвідомлюю, як ми справляємося, тому що дійсно, в мене робота зараз більше в першій половині дня, у чоловіка в другій половині дня, це за виключенням вистав, які я все одно граю ввечері, і я беру з собою малечу інколи в театр, вона у мене за лаштунками, як ми моя мама, бабуся, їй каже, а хто з дитиною? Я кажу, хто вільний, той з дитиною. Тобто, в принципі, нянь вистачає. Ми навіть нещодавно, у нас була робота в Відні, і ми вдвох виїхали на 2 дні. Для нас це була така подія, тому що ми вперше залишили двох дітей на бабусю, ми безмежно вдячні. Але ми зрозуміли, що інколи дорослим нам треба не забувати, що ми не просто мама і тата, а що ми чоловік і жінка. Як вам вдалося втікти від двох маленьких дітей? По-перше, а по-друге, як взагалі провели цей час у Відні? Неймовірно. Я зараз почну червоніти, тому що дійсно для нас за скільки 7 років вже разом, це перша була така подорож вдвох. Наші стосунки зв'язалися дуже якось одразу динамічно, одразу я завагітніла і одразу якось і були інші хлопоти. Тоді така зайнятість була, що неможливо було. Потім я вже народила, і ми вже втрьох. І ми скрізь подорожували лише втрьох. Проблеми першачка відходять на другий план, коли є ще молодша дитина. З якими проблемами першого класу зараз стикається ваша родина? Вона наймолодша в класі, тому що в неї день народження 30 серпня, і 1 вересня вона одразу в 6 років пішла в перший клас. Знову ж таки, вона дуже маленька, вона ще така низенька, вона така бебічка, манюська, або, можливо, для мене вона така. Вона зараз знялася в кіно. Нещодавно прийшов серіал за її участі, де вона грала безпритульно. Я якраз народжувала в цей час, і інколи навіть їй доводилося їхати з водієм на майданчик, і її так само привозили. Я з нею тільки вчила вдома в тексти, я навіть не показувала їй, як треба, але я так наплакалася. Це перший серіал, який я дивилася від початку до кінця, і плакала в кінці просто, я не могла заспокоїтись.